Вітаю Ітаюглядачу телеканалу студію в ефірі. Програма громадський контроль. Гість нашої програми сьогодні Олена Верстюк, Шарапа, регіональна координаторка з кампанії з імунізації від поліомієліту на Закарпатті. Вітаю вас! Добрий вечір, дякую, що завітали до нас. Сьогодні про таку важливу тему, яка поліомієліт, саме на Закарпатті, поширеність випадки і так далі. От розкажіть для початку наскільки взагалі він жахливий, серйозний, небезпечний. Ну, поліоміеліт це взагалі дуже заразне інфекційне захворювання, небезпечне тим, що він викликає параліч. Це те, чого ми найбільше боїмося, і він надзвичайно швидко поширюється. Тобто, це дуже заразне інфекційне захворювання. Угу. Якщо говорити от, про вікові категорії, чи є угу. якась там тенденція кого найбільше вражає цей вірус? А взагалі поліоміеліт може вражати абсолютно всі вікові категорії, але але найбільш сприятливі, звичайно, це діти від 6 місяців до 5 років. А тому завжди цільовою групою для такої більш серйозної кампанії з імунізації є діти до шести років. Якщо говорити про заразність, яким чином він передається? Поліоміеліт передається фокально оральним, шлях його передачі, тобто він потрапляє в організм через брудну, брудні руки, брудну воду, їжу. Також він гарно зберігається в навколишньому середовищі, тому може залишатися на іграшках, які використовували діти на якихось предметах побуту, а так само в воді в басейні, наприклад. У тих, хто хворіє, які перші симптоми, які такі тривожні дзвінки, як то кажуть, мають бути. А, ну, проблема поліоміеліту в тому, що більшість хворих, які а, заражаються поліоміелітом, вони не мають симптомів. Тобто це близько 70%, більша частина. Але а, вони небезпечні тим, що вірус в цей час вони виділяють, поширюють і заражають людей навколо себе десь чверть з заражених, тобто близько 25%, вони будуть мати грипоподібні симптоми, тобто головний біль, нежить, болі в животі можуть бути. Тобто це такі незначні симптоми, не специфічні, але вони ще більш так скажем заразні для навколишніх для всіх навколишніх. І лише невеликий відсоток буде мати такі симптоми, які ми напряму зв'язуємо, наприклад, з поліомієлітом. це слабкість в кінцівках, болі в м'язах і вже, звичайно, параліч. Щоді, щодо лікування, то наскільки важкий цей весь перебіг, процес і наскільки поліомієліт піддається лікуванню? Лікування від поліомієліту не існує. Тобто жодного специфічного лікування немає. Якщо ви вже заразилися поліоміелітом, то, на жаль, вилікувати вас ніхто не зможе. А єдиний варіант а, убезпечити себе від цього захворювання це вакцинація. Вакцинація, вона у нас в календарі щеплень, обов'язкова забезпечена державою безкоштовно для всіх дітей. Угу. щодо календаря щеплення, що, що стосується саме цього захворювання, розкажіть про періодичність. Взагалі, доз вакцинації від поліомієліту є шість. Цього достатньо, аби забезпечити імунітет на уже все життя. Ми даємо перші, отримуємо перші дози вакцини в 2, в 4, в шість місяців. І далі продовжуємо 18 місяців, 6 років і 14 років. Тобто, загалом 6 доз. Дві перші дози ми отримуємо ІПВ. Це інактивована полімілітна вакцина, вона вводиться ін'єкційно. І ще чотири дози ОПВ: це такі всі, напевно, пам'ятають: крапельки в рот, оральна поліемілітна вакцина. Угу. Наскільки от закарпатці, що можна сказати, довіряють вакцинам? Знаємо, от, що там у зв'язку з коронавірусом все ж таки рівень угу. чомусь у людей. Е Падає, от наскільки там впливають там різні фейки і так далі на темпи вакцинації? Ну взагалі про вакцинацію і в нас в регіоні, і загалом в Україні можна сказати, що вона хронічно у нас низька. Тобто незалежно напевно від коронавіруса і від інших всіх факторів, у нас в принципі люди не дуже довіряють чомусь вакцинації. На жаль, звичайно, з приходом коронавіруса ми змістили фокус з рутинної вакцинації дітей на вакцинацію від коронавіруса, на лікування ковіду і трішки призабули про всі інші інфекції, які у нас надалі є. Ну взагалі. Закарпаття має один з найменших показників охоплення вакцинаціями, в тому числі від поліоміеліту і всіх інших дитячих захворювань. У нас отримали перші три дози вакцини діти до одного року лише 68%. Це надзвичайно низький рівень охоплення щепленнями, і він загрожує нам спалахом. Власне, а як думаєте, от чому така ситуація? Вакцини, нібито є, но хочуть вакцинуватися все ж таки менше. Чому така ситуація? Ну, напевно, у нас люди думають, що гірське повітря, вода з джерел забезпечують нам імунітет, але на жаль, це не так лише вакцинація. Mm -hmm. а, де можна щепитися на Закарпатті від поліоміліту? Щеплення є в усіх амбулаторіях, тобто всюди, де ви відвідуєте сімейних лікарів, у них можна дізнатися. Якщо раптом сімейний лікар каже, що там щеплення немає, да, в наявності, можна звернутися до головного лікаря або в департамент охорони здоров'я. Ну, взагалі, всі заклади охорони здоров'я, які надають послуги з імунізації, вони забезпечені вакцинами державою. Якщо можна от, трохи детальніше зупинитися саме на вакцинах, mm -hmm. чи є в достатній кількості які. Виробники, ну і чи є безпечними вакцини закуплені державою в достатній кількості, наразі вони є всюди, і вони європейських виробників. Тобто, це хороші вакцини, вони зареєстровані, вони абсолютно безпечні, перевірені. Тобто, вакцина від поліоміеліту це не щось нове. Там, здається, з 70-х років особливо нічого не змінюється. Це перевірена вакцина абсолютно безпечна і доступна. Вакцинуватися можна будь-де. Навіть поза календарем щеплень, якщо дитина не щеплена за віком, і от ми хочемо наздогнати, то ці щеплення все рівно безкоштовні і доступні в будь-якого сімейника. Угу. Якщо договорите, чому а саме як можна переконати закликати Закарпатів, що це необхідно? Ну, ми зараз над цим працюємо. Зараз стартувала комунікаційна кампанія з поліоміеліту. Ну, що стосується саме заклику до вакцинації, ми будемо нагадувати всім батькам, що вакцинація необхідна, так як багато хто не відвідував амбулаторії, наприклад. А у зв'язку з тим, що боялися заразитися ковідом, так, в якісь такі найбільш загрозливі часи. Але в принципі зараз будемо працювати з сімейними лікарями. Ми вже наразі працюємо з головами територіальних громад, з сімейниками будемо. Працювати в тому русі, руслі, щоб закликати батьків знову приходити, нагадувати, що вони пропустили щеплення. А по засобам масової інформації будемо нагадувати, що таке поліоміеліт, тому що звичайно з. Вісімдесятих років захворюваність на у нас знизилась на 99,9% у світі. Тому ми вже не боїмося поліоміеліту. Ми не пам'ятаємо, що це таке. І от зараз у нас є лише страх до вакцин. Тому ми будемо нагадувати, звичайно, що таке поліо, чим воно небезпечне, що воно призводить до перелічу, перелічу, який не лікується, тобто він незворотній і, звичайно, може призвести і до смерті. От такі ви кажете комунікаційні зустрічі повістки uh -huh. проводити на Закарпатті, Зокрема, наскільки знаю управління інформаційної діяльності Закарпатської uh -huh. да і так, в цілому працюєте в цих напрямках. Наскільки от вони допомагають? В суспільстві от, боротися з тими самими якимось фейками, якось підвищувати е, обізнаність людей, що стосується вакцинації. Наскільки такі заходи взагалі необхідні? Ці заходи необхідні, тому що ми їх проводимо іще разом. Звичайно, з облдержадміністрацією. Також з нами відвідують представники ЮНІСЕФу. І ми звичайно. Працюємо з головами територіальних громад, з головними лікарями, сімейними лікарями, нагадуємо їм про необхідність так само, нагадуємо їм про те, що потрібно збирати наразі. Ми працюємо над тим, щоб зібрати інформацію про тих, хто не щеплений за віком, знову ж таки обдзвонювати, і будемо намагатись навчати лікарів краще комунікувати з батьками і розказувати їм більш детально, що таке поле і чому нам необхідно вакцинуватися від нього. Тобто на прийомах мається на вас десь так. Так, так, звичайно, коли батьки приходять, дуже важливо, щоб сімейний лікар зміг гарно пояснити а, чому. Тому що напевно більшість батьків, якби знали, що таке поліо, да, згадали їм би пояснили, що це параліч, що це невиліковано, що це не а, хвороба, яка ну в дитячому віці треба перехворіти. Mm -hmm. Ні, на жаль, не треба цим перехворіти точно нікому. А, то можливо, вони би. З легкістю щепили дітей, тому що навряд чи хтось хоче взяти на себе таку відповідальність і ну дуже грубо скажемо, але посприяти тому, щоб дитина залишилась інвалідом на все життя. Чого вортає про випадки на Закарпатті, Що було от зафіксовані? Так, власне, у нас є зафіксовані контактні особи. Тобто, перша, перший випадок був зафіксований на Рівненщині, а там поліоміеліт підтвердили у 17-місячної дитини. І після того, звичайно, почали проводити розслідування і шукати контактних осіб. А це були особи, це були сім'ї, де діти всі були не вакциновані, тобто і та дитина, яка отримала внаслідок поліоміеліту переліч, і всі контактні діти вони були не вакциновані. І ну, от наразі ми мали чотирьох контактних осіб. Поки що це все. Слава Богу, але ми маємо розуміти, що. Один відсоток дітей отримують переліч внаслідок того, що перехворіють поліоміелітом. Тобто, якщо у нас є один випадок перелічу, у нас є вже як мінімум 99 контактних осіб, які вже поширюють інфекцію. Тому нам потрібно дуже швидко зреагувати і максимально вакцинувати всіх дітей для того, щоб захистити їх і для того, щоб не допустити спалах інфекцій. Дякую вам за те, що сьогодні завітали. така досить інформативна розмова. Ну, і кілька слів побажань, можливо, закликів до вакцинації для закарпатців. Закликів до вакцинації. Звичайно, я би в першу чергу хотіла нагадати батькам, що поліо це дуже небезпечне захворювання. Поліоміеліт може викликати параліч і може призвести до смерті. Uh, тому єдиний спосіб уберегти дітей це їх вакцинувати. Якщо ви пропустили якісь uh, етапи да вакцинації, дізнайтесь у свого сімейного лікаря, яких доз вам не вистачає, і обов'язково якнайшвидше щепіть ваших дітей. Дякую вам ще раз. Сподіваюся, що надміно зустрінемося з вами в нашій студії. Нашим глядачам нагадаю сьогодні. Гості нашої програми була Олена Верстюк-Шарапа, регіональна координаторка з кампанії з імунізації. Від полі омієліту на Закарпатті. бережіть себе та своїх близьких. В ефірі була програма громадський контроль до зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте.